Мистецька Брідщина. Під такою назвою відкрито підсумкову виставку творчих робіт митців Брідщини, яка приурочена до 20-річчя відкриття виставкових залів у палаці Бродівського замку. Більше розкаже Роман Ільчанінов. На території Бродівського замку відбулася виставка робіт найталановитіших художників Бродівщини. У залі було 47 неперевершених картин, які виставлялися вже впродовж 20 років. Цього разу виставку присвятили Дню художника. Організаторами заходу стали працівники Бродівського історико-краєзнавчого музею. А розпочати відкриття виставки мав змогу очільник цього музею Василь Стрільчук. Сьогодні такий символічний день. Вчора ми мали свято художника, День художника. І якраз рівно 20 років тому, трошки там у листопад місяць, зараз жовтень, відкрилися ці виставкові зали, де вже впродовж цього такого немалого часу проводяться різноманітні виставки художніх робіт і, зокрема, наших митців Брідщини. Якраз такі культурно-мистецькі заходи, вони показують наш рівень, вони сприяють тому, що Україна впевнено рухається до Європи. Після вступної промови Василь Михайлович передав слово куратору виставки Наталії Ханаковій, яка працювала не лише з художниками, а й зі самою ідеєю та концепцією заходу. Вона розповіла про кожного автора картин – Ігора Кривешка, Романа Ковальчука, Євгена Мацвейка, Володимира Стадничука, Богдана Лозу, Надію Свидовецьку, Тетяну Федяй, Степана Бушко, Наталію Федюк, Василя Кравацького, Наталію Углову, Василину Мельник, Олега Березяка, Миколу Габу, який, до речі, вперше представив свою персональну виставку. А ось інший досвідчений художник Бродівського краю Богдан Лоза має аж 10 персональних виставок. Тут в нас представлені роботи художників, які виставлялися. Ну, насамперед, треба зазначити, що коли приходить якась виставка мистецька, ми просимо художника нам на згадку залишити одну роботу. Ну, так буває, що художник залишає більше робіт, хтось залишає одну роботу, хтось нічого не залишає. І тому ті всі роботи – це є якраз от наші експонати і картини, які нам просто дали художники на виставку, тому що вони вже експонувалися в наших залах. У нас представлено 7 робіт, це є олійні роботи. І ми бачимо з вами, наприклад, це Іван Мазепа, картина має таку історію. Кажуть, що він саме намалював її дуже давно, ще в ті часи, коли малювати Мазепу було не можна, але це от картина з тих часів. Також ми бачимо автопортрет з Вишгородською Божою Матір'ю художника. Ну і інші картини, от має дуже таку цікаву назву, українське бароко картина, квіти художника, усамітнення картина. Наступні дві картини – це є картини Богдана Олександровича Лози. На виставці була представлена оця робота, це є наш Бродівський педколедж, пам'ятка архітектури. А пізніше Богдан Олександрович нам подарував картину, це є церква в Клекотові. Також ми вирішили, що вона буде в нас знаходитися в експозиції нашого Бродівського музею. Богдан Олександрович є людиною, яка не тільки є художником, яка пише картини, але й пише книжки, адже він є автором книги «Природа Брідщини» і багатьох також краєзнавчих статей. Наступна картина, вона ми її так скромно повісили з боку, це є така репліка саме на ілюстрацію картини Тараса Шевченка «Почаївська лавра з півдня». Так? І це є одна робота, яку ми взяли для себе, для музею. Це є робота учня Бродівського педагогічного коледжу Олега Березяка. І останній художник, який в нас представлений на нашій виставці, це є остання наша
відкриття як для мене, так і для міста. Цей хлопчик, який в цьому році поступив в коледж імені Івана Круша, Микола Гава, він вчився в цій школі, закінчив 9 класів і зараз він якраз вже є студентом. В нас були виставки молодого також художника Максима Бескова в рамках «Ночі без другорядних ролей». Він в нас виступав саме як художник-графік і художник-фотограф. Усі художники надзвичайно талановиті. Найкращим свідченням цьому є їхні бездоганні роботи, автори яких не можуть не заворожувати своєю майстерністю. Наче спостерігають за глядачами портрети на полотнах. Дивлячись на картини, наче занурюєшся у мальовничі пейзажі та захоплюєшся неймовірними натюрмортами. Хто ж, як не самі автори, найкраще можуть розповісти про свої роботи? Інформацією про свої твори з прихильниками мистецтва поділилися художники Бродівщини. З часом людина може дуже багато зробити того, що створила природа, що створили люди. Але закінчити треба такими словами, що людина не може, як вона не намалювала, як художник, повторити те, що створив творець. Ну, так як в природі створено, то людина, зрозуміло, такого досягнути не може. Вона намагається своєю філософією, своєю життєвою енергією. Ну, я, наприклад, дуже захоплююся багатьма людьми. Для мене такого не буває, що, наприклад, це погана робота, це так. Тому що кожна робота, вона створювалася серцем. Великий жаль для наших діток. Нема такої художньої школи. Хотілося, щоб наша держава подбала про те, щоб Бродів дійсно діяла художня школа, щоб діти приходили не як на гурток, щоб була така програма, щоб були 5 обов'язкових предметів, як скульптура, живопис, історія по живопису, рисунок. От, на жаль, нема в наших дітей можливості вчитися в художній школі, але, я думаю, з часом така можливість буде. От. У мене є маленький гурток, який діє художньою живописом. Займається дітьми на вулиці Замковій. Всі бажаючі діти приходять, нові займаються. Справді, твори бродівських майстрів пензля не можуть залишити когось байдужим. А всі охочі мають змогу побувати на виставці, яка триватиме до 20 листопада.